Dobrý deň. Já nazývám se Andrej Simačuk, já je advokát Pace Law Firm, Pace Immigration. I ze mnou ještě hodně je Margareta Liva. Na též je advokát v naší kancelárii tut. I sehodně my chceme trošku rozkazat pro možnosti щодо приїзду до Канади. Як би можна було би приїхати до Канади тим людям, які тепер є, скажімо, на границях України чи вже поза границях України і хочуть виїхати, скажімо, мають зацікавлення приїхати до Канади. Отже, ми поділимося на дві частини. Я перше оповім про нову програму, яку уряд щойно тепер проголосив, а тоді відтак Маргарета вас поінформує про можливості зараз тепер, що можна робити. Маргарета, ти згідна з ним? Так, я погоджуюсь. Добре. Отже, коротко про нові програми. Це щойно тепер, значить, 3 березня було проголосено. Канадський уряд має відкрити, зараз тепер ще нема, але має відкрити програму, під якою будь-яка особа з України, яка повтікала з України через війну, могла би податися на приїзд до Канади, на візиторів. І ця програма називається Canada-Ukraine Authorization for Emergency Travel. Значить, це Канада-Україна уможливлення на подорож до Канади, бо є негайні причини. І під тою програмою люди, які будуть подаватися, могли приїхати до Канади на візиту, значить, на тимчасовий час, але їхня аплікація буде перевірена з тим, що вони будуть перевіряти поліційні справи чи якісь там загрози по лінії терористів або щось того роду. Але крім того, немає інших вимог, це виглядає дуже просто і дуже скоро. І буде ця особа могла залишитися у Канаді до 2 років, чи довше як 2 роки під тою програмою. Але тоді буде мусила вертатися, то не є постійна програма. Але є друга програма, яка є проголошена також, ще не є в дійсності, але проголошена, під якою люди, які мають родини в Канаді, значить чоловік, жінка, батьки, діти, і навіть такі далі, скажімо, вуйко або тата, щось того роду, такі люди будуть могли, якщо ті в Канаді є громадянини Канади, або вони є постійні, живуть постійно в Канаді, легально, ці люди, іммігранти, будуть могли приїхати до них і просто, тобто, виглядає, що буде спонсорство, що ті люди в Канаді, канадійці, будуть могли спонсорувати свою родину з, скажімо, Польщі чи Мадярщини, чи де. То є така, як то, Маргарета, ти мені помагала, сімейна, як то, family... Об'єднання сім'ї. Окей, то є 2 такі програми, що будуть незадовго ніби вияснені, але зараз тепер вони ще не є дійсні, скажімо, за пару тижнів вони будуть дійсні. Під тими програмами, і взагалі тепер, хто приїде до Канади і буде в Канаді, чи то візитор, чи то є робітник під нормальних програмах, чи то є студент, всі такі люди дістануть дозволення на відкрите дозволення на роботу, що вони будуть могли робити, ніби працю мати в Канаді. То є таке коротке вияснення того нового розпорядку, так би сказати. Ще тільки хочу зазначити ще одну річ. Я бачу, що в тим проголошенню уряд каже, що з огляду на негайних обставин
люди, навіть люди, які не вакциновані, можуть приїхати до Канади тепер під тих програмах і про таких під програмою, під програмою такою, що Маргарета буде говорити. Так що на тим я закінчив. Тепер прошу, Маргарета, ти перебирай і допомоги, говори про що є можливе під нинішнім станом. Доброго дня усім українцям, які знаходяться в Україні чи за межами території України. Доброго дня всім, кого цікавить тема отримання негайно отримати туристичну візу до Канади. Як показує наш досвід, на сьогоднішній день, починаючи з четверга, як почалися воєнні дії на території України, найшвидший спосіб отримати візу для того, щоб приїхати до України, це є аплікація на туристичну візу до України. На сьогоднішній день для того, щоб подати аплікацію на туристичну візу до Канади, треба, щоб було запрошення від канадської сторони, тобто того, хто має постійне місце проживання у Канаді або є громадянином України, також можуть бути друзі. Також це можуть бути друзі тих, тобто не обов'язково мати родинні стосунки з тим, кого ти запрошуєш. Можна довести просто дружні стосунки, тобто, що ви деякий час дружили з тими чи іншими людьми з України, і ви готові їх запросити. Таке запрошення буде достатнім для того, щоб громадянин України подався на туристичну візу до Канади. Наш досвід сьогодні показує, що такі візи розглядаються протягом 2 днів, навіть не бізнес-днів, а 2 календарних днів. Що станеться через день-два або три, ми не знаємо, але на сьогоднішній день строк розгляду таких аплікацій – 2 дні. Тобто це найшвидший спосіб податися і отримати право приїхати в Канаду і бути тут в спокої і далі вже думати, що робити. Як я вже зазначила, для того, щоб податися на туристичну візу, треба запрошення з канадської сторони. Всі документи подаються онлайн, в онлайн-режимі, тобто не треба переживати за те, що треба якісь папери вести до Польщі в консульство чи, наприклад, в інші країни Європи вести. Все робиться в онлайн-режимі. Зокрема, навіть той, хто запрошує вас тут, може допомогти вам створити онлайн-аккаунт через певний портал. Уряд Канади створив спеціальний портал для цього. Це не ці портали, які ми попередньо використовували для туристичних чи студентських віз, чи інших віз. Для цього створили спеціальний портал. Все заповняється в онлайн-режимі. Після того, як ви відповіли на всі запитання, які Уряд Канади вас питає, буде система покаже вам перелік документів, які вам треба докласти до вашої аплікації, для того, щоб Уряд Канади розглянув вашу аплікацію на туристичну візу. У випадку, якщо якихось документів немає, це повністю зрозуміло, оскільки люди тікали з території України, документи – це не те, щоб про що вони думали, і багато про що вони не думали, вони просто втікали, тому що вони рятували своє життя. Уряд Канади пропонує додати пояснення, чому той чи інший документ не може бути наданий до аплікації. Пояснення буде одне для всіх. Воєнні події, і я не встигла чи не встиг взяти ці документи, а зараз в зв'язку з воєнними подіями я не можу їх взяти ні фізично, не маю доступу до них в онлайн-режимі теж. Найважливішими документами є документи з канадської сторони. Зокрема, що канадська сторона в запрошенні вказує, що вона має родинні стосунки з тим, кого запрошує. Звичайно, треба довести ці родинні стосунки свідоцтвами про народження, свідоцтвами про шлюб або рядом інших документів з сертифікованим перекладом цих документів для того, щоб довести родинні стосунки. Наступним документом, який треба додати,
Треба довести уряду Канади, що канадська сторона, той, хто запрошує, має можливість зустріти в себе цих людей і має можливість забезпечити їх житлом, їх харчуванням і транспортуванням в межах Канади, якщо це буде необхідно. Для того, щоб це зробити, треба показувати докази того, що у вас є майно, яке ви нерухоме майно, яке ви рентуєте, або нерухоме майно, яке ви маєте у приватній власності. І треба сказати, що є, наприклад, кімната для того, щоб оця людина або ці люди, кого я запрошую, будуть жити в цій кімнаті. Я чекаю їх для того, щоб вони проживали в цій кімнаті. Я забезпечу їм житло, проживання і харчування, поки вони матимуть право залишатися на території країни Канада. Дослівно це буде звучати англійською мовою during the authorized stay in Canada. Так, це найважливіше з цього приводу. Тоді, коли аплікація закінчила розглядатися, уряд Канади надсилає лист про те, що потрібно надіслати паспорт і здати відбитки пальців. Якщо протягом минулих 10 років аплікант вже здавав відбитки пальців уряду Канади, цього робити не треба, і запиту здавати знову відбитки пальців не отримає така людина. Але якщо протягом минулих 10 років ви не здавали відбитки пальців країні Канада, буде запит на те, щоб здати відбитки пальців. Це все можна зробити на сьогоднішній день або у Варшаві, або в Вені, або в Будапешті, де зручніше бути аплікантам. В візових центрах можна здати відбитки пальців, наприклад, в Варшаві. Після відбитків пальців інформація через 2 години з'являється в системі в уряді Канади, і відразу віза вклеїться в паспорт. Як тільки ви маєте візу, ви можете купити квиток, або канадська сторона, якщо ви не маєте з собою готівки, чи ваша картка заблокована в зв'язку з тим, що воєнні події і банки не працюють в Україні. Канадська сторона може купити вам квиток до Канади, чи з Польщі, чи з Будапешту, чи з якоїсь іншої європейської країни. І тоді ви прибуваєте на територію країни Канада. Як Енді вірно зазначив, вимоги бути вакцинованим є, ну так як не дуже тепер обов'язковими, для громадян України можна в'їхати частково вакцинованим, можна в'їхати вакцинованим, або можна в'їхати тим, хто вакциновані тими вакцинами, які на сьогоднішній день не визнаються країною Канада. Як тільки ви знаходитесь на території країни Канада як візитор, ви маєте право перебувати тут протягом 6 місяців з моменту вльоту на територію країни Канада. Поки в Україні будуть відбуватися такі події, як відбуваються сьогодні, Канада жодним чином не заставить вас повертатися в Україну. Ви завжди зможете продовжити своє перебування тут. І крім того, як вірно зазначив Енді, протягом 2 наступних тижнів ми чекаємо дуже позитивних змін, які уряд Канади вже сьогодні чітко проговорив і прописав. Буде спрощена процедура для отримання Open Work Permit, тобто права на працю, працювати в будь-якого роботодавця на території країни Канада. Крім того, детальніше буде оголошено, як можна спонсорувати. Наразі це ще деталей чітких немає, але будуть якісь спеціальні спрощені спонсорські програми для того, щоб об'єднати сім'ю, об'єднання сімей. Більше деталей по цих нових програмах ми чекаємо протягом наступних 2 тижнів. Наразі наша рекомендація така: для того, щоб якомога швидше виїхати з території війни, подаватися на туристичну візу, оскільки вона розглядається дуже швидко, і приїхавши на територію країни Канада, будучи в безпеці, ви можете взяти свої думки докупи і вирішити, що ви хочете далі, на що ви хочете подаватися далі. Всі надіються, що події в Україні зміняться на краще, і громадяни України тільки тимчасово будуть перебувати на території країни Канада. Кожен з них хоче вернутися в свою домівку, але на сьогоднішній день ситуація така, що не всі мають родичів, знайомих, друзів в Європі,
але вони мають родичів, знайомих або друзів в Канаді, тому для них це дуже хороша опція – їхати в Канаду, бути в безпеці, отримати право на працю, яке уряд Канади скоро нам дозволить надати громадянам України, і тоді вже продовжувати, ну, мати якісь інші плани і думати, що робити. Тому що в такій ситуації, як сьогодні люди в Україні є, важко приймати логічні чи якісь обґрунтовані рішення. Наразі в мене все. Дякую. Дякую, Маргарита, дякую. На цим ми закінчаємо. І віримо, що якщо треба, то будете до нас вертатися, і ми далі інформації будемо розширити, як щось вийде з уряду. Дякую.